На майданчику біля Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти відзначають День знань. Його у стінах цього закладу Катерина проводить вперше. Майбутні 3 роки вона буде опановувати спеціальність кухара-кондитера. Проте вже сьогодні будує плани на майбутнє. Учиться хочеться, щоб було хороше, в принципі, будущее. Да, і хочеться почати свій бізнес після обучення. Емоції, в принципі, хороші. Вот, жду, не дождусь лінійки, бо репетировали ж не зря з утра. Хочется наконец-то открыть для себя другие кругозоры с помощью этого училища, так как обещают нам все учителя и преподаватели. З радістю початок навчального року зустрічають і старші студенти. Кажуть, сумували за атмосферою та викладачами. Чесно говоря, рад, тому що вроді 2 місяці пройшло, а скучаєш все одно. За этой атмосферой именно. Обучение интересное, увлекающиеся тут хорошие учителя, преподаватели, оборудование, на котором мы учимся. Потом у нас будет по программе поступление на практику на завод, то есть все оплачиваемое, и краски, и трудоустроимость на заводе. Разом учні, вчителі та гості заспівали гімн України. З початком року присутніх привітав директор центру. Я щиро вітаю вас з Днем знань. Хочу сказати особливо вдячність тим батькам і випускникам, які прийшли до нашого чудового навчального закладу. Заклад, який є найкращим, один з найкращих у системі професійно-технічної освіти і науки. На захід завітали представники запорізьких підприємств. Разом згадали досягнення навчального закладу. Мабуть, усіх досягнень цих не було, якби не наші гості. Ну, вони не гості. Вони учасники навчально-виховного, навчально-виробничого процесу. Давайте ще раз скупаємо їх в оплесках і скажемо їм дуже дякуємо. Привітали студентів і гості свята. Побажали кожному стати професіоналом своєї справи. Крім того, хочу сказати, що металурги Запорожсталі на такие мероприятия приходят всегда с подарками. И сегодня мы приготовили для вас интересный подарок. Это игровой стол аэрохоккей. Під час навчання студенти також зможуть працювати з сучасним інструментом. Мы получаем знания отовсюду. 24 часа в сутки мы с вами можем получать знания. Но только в этом учебном центре, помимо знаний, мы можем получить еще и классные навыки, приобрести классные навыки, стать профессионалами своего дела. И чтобы эти навыки приобретались значительно легче, мы дарим от имени предприятия ЧАО «Запорожский упор» в инновационный центр для электромонтеров дрель, перфоратор и шуруповерт. Вже з завтрашнього дня молодь вирушить до навчальних класів та лабораторій. Сьогодні ж на майданчику лунають пісні. Денис Кузнецов, Костянтин Грушко, ТВ5.